рішення виконавчого комітету Борисівської міської ради про встановлення додаткових знаків руху вантажного транспорту заборонено. Це рішення воно буде виконане через наше комунальне підприємство ВУПГ. Але зараз працівники ДАІ повинні контролювати, тому що в вихідні дні я неодноразово звертався до начальника ГАІ. Автомобілі, коли тільки чуть-чуть спадає контроль, спадає тиск ДАІ, вони починають по-новому їздити по вулиці Дзержинського і перевозити часові.